Пан Семен проживає у будинку на вулиці Підловачній. Каже, у цій місцевості є чимало проблем, з якими змушені миритися. По той бік дороги навпроти вулиці Підловачній є земельна ділянка, яку нібито розпродують. Що там планують будувати, невідомо. Хто є власником – також. Але сюди постійно звозять будівельне сміття, а це у свою чергу створює велику проблему. Тут проходить канал один паралельно трасі Київ-Ужгород, іде сюди. І другий канал проходить повз вулиці нашій, і тут вони сходяться в одну точку, і тут іде труба під цією дорогою, і він протікає по цьому каналчику, там стікає в другий канал і тече далі в Латорицю. Значить, відколи почали розширяти оцю територію, постійно засипають чомусь оцей каналчик, оцю трубу. У дощову погоду через те, що канал закладений сміттям, дворові господарства просто потопають у воді. Тоді ми звернулися до Балоги. Він прислав сюди людину із управління міського господарства, із екскаватором, і вони прочистили трубу. Але буквально через, не знаю, тиждень-два знову проблема в тому, що якщо цей канал засипати, ота вся площа аж туди до Закарпат-Авто, і далі по вулиці бувша як Свердлова, а тепер вона Підлавочна, по-моєму, чи Лавочна, Лавочна. І оце вся територія буде плавати. Якщо були б знаки, які, щоб вони, шофер навіть не може вийти, подивитися, що в нього тут за ним канал. Він прямо висипає грязь, ту всю каміння, бетон в канал. І вода не уходить, і туди такі проблеми у нас всі залишаються. Щоб урегулювати це питання, жителі зверталися і до поліції, і до муніципалів, і до міського голови. Намагалися також зідзвонитися із імовірним власником землі. Тут була людина, що то міряла, я запитав, хто вони не дали відповіді, а на що вам та саме. Я говорю, просто я тут проживаю, хотів знати, тому що возять, то везіть, ну канал на що засипати. Тут нема ніякого указателя, нема ніякого надпису і нема керівника, хто керує цим усім. Розумієте, там є табличка з номером, що дзвонити, хто хоче купляти тут якісь ділянки. Але на наші дзвінки вони не відповідають, не беруть трубку. І ми не знаємо, до кого звертатися. Та є і інша проблема. Власник магазинів на вулиці Підловачній вирішив закласти дренажну канаву, яка проходить біля його торгових точок. Вода не сходить, сток води з епіцентра, заправочні, магазини, от всі ті, вони пустили воду каналізаційну в ту канаву. От можна, як не вірите, підемо от метрів 10, побачите, яка чорна вода. І вона дуже смердить. Вона не виходить і вертається туди. І нам, а я там живу, в мене в підвалі, як були ті дощі, піднялась вода, підвалі отак було води. Як тільки дощ випадає, всі грядки в воді. Тому що засипається даний канал, вода не уходить, дренажна система не працює. До власника зверталися, та спільної мови все ж не вдалося знайти. Я ходив до того підприємця, де має цей магазин, то Павло Борисович такий є. Каже, мене там не касається, мене не топить. Ще однією проблемою є дорога, яка веде від вулиці Підловачної до місцевого комплексу із басейнами. Вона розбита вщент. Такий стан у неї, як запевняють місцеві, через підприємців, які будували цей комплекс. Туди возили всі будматеріали. Тут їздили самоскиди 40-кубові, розумієте? Тут земля дрожала, то все розбито. І обіцяв пан Спачинський, що коли побудують аквасіті, він тоді дорогу відремонтує, але ноль, розумієте? Ще, крім того, що він тоді розбив, ще тепер возять паливо туди, і якраз цією дорогою. І практично кожен день їздять, розбивають. Вони ілі об забор один, ілі в другу сторону. Я вже розмовляв з водіями. Один порівну, прямо їде дороги, а другий цепляє лі в одну сторону, лі в другу. А ями такі, що я вже не знаю, я вже, мабуть, відер 40 висипав каміння, вже руки мене устали, що те саме, постійно заляпується забор. Чому ні влада, ні самі підприємці не готові почути місцевих жителів, незрозуміло. Та варто сподіватися, діалог між ними відбудеться і проблеми вдасться врегулювати.